Смертельне ДТП неподалік Дніпра. На трасі між обласним центром та Кривим Рогом лобом у лоба зіткнулися легковий «Форд» та багатотонка. Від потужного удару авто американського автопрому розірвало навпіл. На його 33-річний кермувальник помер миттєво. Батьки загиблого, який не лише грубо порушив швидкісний режим, а й рухався на лисій гумі, кажуть, лихо сталося в кількох кілометрах від села, де мешкав син із родиною. Їхав на роботу, розбився. Все, насмерть. А як воно, це що вийшло? На лисій резині не врахував дорожню обстановку, здійснив виїзд на смугу зустрічного руху та зіткнувся з автомобілем МАН. Його розірвало і зіткнуло. Водій загинув. Шансів у нього не було.